Канни – справжні королеви квіткових клумб. Ці ефектні рослини родом з тропічних країн, але вже давно завоювали серця садівників по всьому світу. Їх великі барвисті квіти здатні перетворити будь-який сад на справжній квітучий оазис. Однак канни потребують уваги та догляду, особливо перед настанням холодів. Як правильно підготувати квіти до зими, розповіла науковиця Прилуцької дослідної станції Любов Колб. На зимній період її викопують. Для викопування канни садової проводиться це в жовтні. Береться канна, викапується з комом землі, трохи струхається земля, ну не сильно, щоб ком землі остався. І обрізається стебла на висоті 15-20 см. Потім ми дане кореневище з комом землі просушується і заноситься в спеціальне приміщення. Якщо в нас на Прилуцькій дослідній станції це є приміщення, де воно зберігається в тирсі, а, наприклад, у людей це можна зберігати у невологих погребах, або навіть у кімнаті, але не дуже при високій температурі. Оптимальна температура для рослини – 7-12 градусів з позначкою плюс, оскільки квітка відноситься до теплолюбних культур. Якщо буде зимний період во время зберігання нуль, вони можуть пропасти. Загниваються і пропадає. На Прилуцькій дослідній станції квітує 82 сорти канн. Кожен з них унікальний своїм кольором, формою та розміром квітки. П'ять з них науковиця Любов вивела власноруч. Це сорт Любава, сорти Ісіда, Адажі, Маскарати і Ювілейна. Дані сорти відносяться до середньорослих. Висота канн приблизно 1,5 метри. Різноманіття забарвлень рослин вражає уяву. Червоні, рожеві, жовті, помаранчеві, рідше білі. Є також з оздобленням двокольорові і цяточку. Селекціонерка Любов Колб досліджує неймовірні канни з 2009 року. Каже, аби селекціонувати та запатентувати новий сорт, необхідно чимало часу. У 2015 році був перший і отримав сортову назву Любава. Потім у 16-му році був створений, він створений, а переданий в Держреєстр вже офіційно. У 18-му році отримали свідоцтво по ньому, це по сорту Ювілейна. У 20-му році вже було передано три сорти, це Ісіда, Адажі і Маскарад. Канни – чудові багаторічники для саду, які вимагають нескладного догляду. У відповідь вони порадують садівника красивими декоративними листочками і екзотичними квіточками.